Держава пропонує українцям скористатися програмою енергозбереження. Люди зможуть утеплити оселі за допомогою кредитів, які їм допоможуть погасити. Детальніше далі. Значну частину енергії використовують у побуті. Так, на Тернопільщині населення споживає понад 65% газу та 45% електроенергії. Крім того, цього року значно зросли ціни на комунальні послуги. Тому для населення створили механізм енергозбереження. Частково його почали реалізовувати ще у 2014-му – замінювати газові котли на твердопаливні. А ще тепер люди зможуть скористатися кредитами. За ці кошти утеплити квартири і будинки, а частину кредиту замість позичальників погасять за гроші Євросоюзу. Відшкодовується 20% на придбання котлів з використання будь-яких видів палива, але не більше 5 тисяч гривень. Відшкодовується 30% не більше 10 тисяч гривень для фізичних осіб, які купують матеріали, обладнання для одноквартирних житлових будинків. Це радіатори опалення з терморегуляторами, вікна з двокамерними енергоефективними склопакетами, рекуператори тепла вентиляційного повітря, вузли обліку гарячої холодної води. Матеріали для проведення робіт з теплоізоляції зовнішніх стін, теплові насоси, сонячні колектори. Мешканцям багатоквартирних будинків відшкодовуватимуть оплату за вікна з двокамерними пакетами, вузли обліку води. Найбільший відсоток у банках для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів. Тут можна купувати обладнання та матеріали для облаштування індивідуальних теплових пунктів, регулятори теплового потоку за погодними умовами та відповідне додаткове обладнання і матеріали до них. Вузли обліку води, гарячої, холодної та теплової енергії, вікна з двокамерними енергоефективними склопакетами для місць загального користування, матеріали для проведення робіт з теплоізоляції зовнішніх стін, матеріали та обладнання для модернізації систем освітлення місць загального користування. Кредити можна взяти у трьох банках. Це Державний ощадний банк України, Державний експортно-імпортний банк України і Укргазбанк. Умови кредитування. Вони багато між собою подібні для фізичних осіб, для юридичних осіб. Валюта кредитування – гривня, процентна ставка – 25% річних, мінімальний початковий внесок – 10%. Разова комісія банку – 3%. Є деякі відмінності в термінах кредитування. Для фізичних осіб – це 3 роки, для юридичних осіб, об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, термін кредитування може складати від 3 до 6 років. Максимальний розмір кредиту для фізичних осіб – 50 тисяч гривень, для юридичних осіб – від 30 тисяч на одну квартиру. Для юридичних осіб є передумова – застава майнових прав перед банком в розмірі 2-місячних платежів за кредитом.